Родилися скільки? Оксана – мати трьох дітей. Трійнята народилися на 31-му тижні вагітності. Двоє з них важили 1,5 кілограма, ще 1 кілограм 800 грам. Зараз дітлахам майже 2,5 роки. Вони добре набирають вагу і розвиваються. Покесарили, потім 10 днів в реанімації, звісно, діти всі були, всі троє. У важкому стані, гарантій ніяких не давали, що виживуть в Ужгороді. Ну, потім перевели нас сюди, відділення недоношених дітей. Ну, тут 2 неділі, якби, теж, ну, казали, ну, важкі діти, важкі, ну, якось будемо допомагати, будемо витягати. Ну, і так 2 неділі полежали, все нормально, весь набрали і виписав. 5 років тому в обласній дитячій лікарні міста Мукачево відкрили відділення недоношених новонароджених. Розраховане воно на 30 ліжок. З 1 січня 2007 року в Україні впровадили нові медичні стандарти. Згідно них, недоношеною вважається дитина від 22 до 38 тижня вагітності. За минулий рік на Закарпатті народилося 780 таких немовлят. За 5 років у відділенні пролікували понад 2000 малюків. Відділення на 30 ліжок розраховано, і в основному діти харчуються грудним вигодовуванням, але ті діточки, мама яких немає по тій чи іншій причині молочка, або ті діточки, які лежать без мам, на жаль, у нас є такі діти в цьому відділенні, вони готуються сумішу пренан. Глибоко недоношені. І вже тільки після 2 кілограмів ми переходимо вже на більш просту суміш малютка. Але маю сказати, поки вони знаходяться тут, в основному це є пренан. Тобто харчування дороговартісне. Медикаменти для цих дітей також дороговартісні. Разом із немовлятами тут можуть постійно знаходитися їх мами. Для цього створені всі необхідні умови. Фахівці розповідають, що ці діти більш хворобливі та вразливі. У них частіше спостерігають патології нервової системи. І майже 70% з них потребують спеціальної реабілітації. Згідно статистики Міністерства охорони здоров'я України, кожна 10-та дитина народжується недоношеною. Обласна лікарня і Ужгород, міська дитяча лікарня – це перші і найбільші лікарні, які тримають на собі весь тягар реабілітації дітей. Мають мати шикарний, сучасний реабілітаційний центр. Відкрити реабілітаційний центр і поставити галочку – це не вихід з положення. Значить, той реабілітаційний центр, по-перше, має бути насищений сучасним обладнанням, відповідними кімнатами і відповідним персоналом по напрямках. Глухоти, ДЦП, психологія і таке інше. Маємо тепер проблему. Значить, ці кювези, які 5 років тому назад ми купили, значить, вони вже устаріли. Їх потрібно всі міняти. Міняти не по одному. Заміна одного чи двох кювезів нам нічого не дасть. Тут треба одномоментно, як ми тоді закупили 15 кювезів зразу вже поміняти. Це досить дорого виходить. І я думаю, ми самі своїми коштами заклад з цим не справиться. Тут потрібна буде допомога як управління охорони здоров'я, так і мудре рішення десь сесії обласної ради, аби виділити кошти для закупівлі уже нових кювезів для цього відділення. Інфузомати, пульсоксиметри, інгалятори. Для роботи спеціалізованого відділення необхідні специфічні засоби. Лікарня власними коштами на понад 100 тисяч гривень зробила ремонт у відділенні і на більш ніж 60 тисяч закупила обладнання. У 2006-му майже 630 тисяч гривень виділила обласна рада для закупівлі необхідного медичного обладнання.